це ось стоїть мій малесенький змій Гаринич. Ukrayna silahlı qüvvələri işğalçılara məxsus meteorit özü yeriyən reaktiv mina təmizləyən qurğunu qənimət götürüb. Telegram kanallarında yayılan görüntüləri sizə təqdim edirik. Заїхав він, правда, як сепарський. Потом йому воювати за Росію не понравилось. Він сказав, ну вас нахер, хлопчики, даже зетку на себе не посипив. Посипив наші хрести і воює тепер за нас. Да, Горяныч? Хорош, хорош.